Михайло Жаржайло, поет. Доброго ранку, Михайле. Доброго ранку. Не з порожніми руками ви прийшли до нас, так, зі своєю, зокрема, збіркою, досить відомою збіркою «Міліція карми», так? Так, вона вийшла у «Смолоскипі» 2014 року. Після того я ще багато чого встиг опрацювати, написати. Ось і наразі, тобто, я готую рукопис наступної збірки. Власне, мабуть, два рукописи все ж таки. Тому що стилістично дещо в мене змінилися вподобання і таке інше. Ось. І також я хотів би не оминути, власне, антологію молодої української поезії третього тисячоліття, яка в «Бабі Галамазі» вийшла минулого року. І тут представлено аж, якщо не помиляюсь, 74 молодих поети з усієї України, які навіть пишуть дехто з них кримсько-татарською, дехто російською мовою. Тобто упорядник Мирослав Лаюк. І, власне, мені хотілося б також... Я не знаю, власне, можна довго перелічувати класні імена сучасної поезії. Але ось, давайте поговоримо про вас. Як воно бути молодому поету в сучасній Україні? Перебувати цікаво, тобто я ж ніде, ні в якому іншому місці поетом мені не пощастило бути. Це дуже цікаво, тому що інтерес до поезії є. Раніше мені здавалося, що, тобто, коли я навчався в школі, що поезія таке дуже махрове, таке доволі явище, не надто приємне, але просто в такий спосіб нам її доносили. Такою була шкільна програма. А власне, коли я в поезію прийшов через прозу, через знайомство з творами Михайла Коцюбинського, тому що в нього така поетична... Це було в школі, так? Так. Через таку поетизовану прозу, також через щоденники Олександра Довженка, власне, я розкуштував, власне, що ж, власне, є ось це поетичне висловлювання. І тоді вже я відкрив для себе класних поетів і почав заглиблюватися, тобто, в зовсім різні жанри і напрямки. І я вважаю, що дуже важливо мати перед собою якомога більший вибір стилістичний, щоб могти... Вміти по-різному мислити, вибирати, так. А ви пам'ятаєте, як у вас відбулося ось це перше складання слів у рядки, які почали римувати? Це було навмисно, що я сяду і хочу щось написати, я маю потребу? Чи це щось було таке дуже самовільно створене і спонтанне? Власне, перші спроби, мабуть, римування були ще в дошкільному віці, але це були радше такі колажі з прочитаного, тобто почутого нещодавно, тобто там міксувався Пушкін і якісь фрази з мультиків, тобто це було щось винятково спонтанне. А потім, власне, вже в старшій школі я почав римувати, але ліпше тих текстів не бачити. Але вони вас зберігаються, так? Частково, мабуть, батьки зберігають, мама зберігає та наплекає такі речі. Так. І, власне, що мені здається, я доволі швидко, тобто я насправді починав свій поетичний шлях у столиці. Тобто я туди приїхав на навчання, потім за різних обставин мене доля покидала, і я почав писати, і мені, власне, почалося, в мене почалося, почався поетичний такий період, і одразу ж я перейшов в такі доволі брутальні верлібри і знайомився з іншими поетами в мережі, тобто тоді якраз був такий от період цікавих форумів, люди починали цікавитися, знайомитися, шукати одну думці. Це народжувалося, так? Це, напевно, десь були 2000-ні, ні? Так, це були, були 2000-ні, але я потрапив туди вже ось ближче до кінця 2000-х, 2007-2008 роки. Тобто, і так сталося, що моя збірка, тобто вона... розкидана по часу, тобто є тексти 2007-го, є тексти 2013-го року. А взагалі рахуйте, скільки у вас є поезії?
На жаль. Ведеться облік, облік поезії. Скільки у мене немає такого? Немає. А що, що надихає, що спонукає? І чи бувають моменти, коли, не знаю, місяцями чи якийсь досить тривалий період не пишеться? Як оці процеси у вас відбуваються? Тривалих періодів насправді немає, немає там якихось затяжних періодів страждання з приводу того, що ой, що мені не пишеться. Але звісно, тобто іноді буває, тобто така думка майне, ой, там вже місяць, щось нічого новенького не відбувалося, щось мене це насторожує. Але тобто жодної ніякої трагедії, весь час є життя, весь час є поезія в чистому вигляді. Тобто я люблю з поезією також читати і споглядати в побуті. Тобто якісь рими між речами, між явищами. Можна помітити, так? Так. І про читання я хочу просто відкрила. Це, я думаю, що це багато хто любить робити. Мабуть, на цій збірці гарно ворожити, правда? Тобто, ну, я не знаю, чи мені щось не ворожило, але мені сподобалось дуже. 5 пачок приловки для голубів. Він не мав жодного стосунку до мафії, яка збирає гроші в метро. Він називався правником Олександра Вартинського, а до того ішов сивий та сутулий з величезною торбою Хрещатиком і збирав пляшки. Ви також є такий певний перформанс, так організували, і має назву «Медіаколаборація в реальному часі». Так. Розкажіть про цей проєкт, і ми зараз можемо переглянути навіть відео. Власне, проєкт називається «Етер. Медіаколаборація в реальному часі». На Фейсбуці ми записані якось міксом латини і англійської «Етер. Медіаколаборація в реал тайм». І до складу гурту входить також поетка, яка донедавна мешкала у Львові, Ірина Загладько. Також звуковий мистець Юрко Булка, він також пише поезії, використовуючи мову програмування. Також він працює, власне, звуковими ефектами за допомогою такого цікавого явища, як лайв-кодінг, тобто в реальному часі він пише музику на комп'ютері, тобто запускаючи різні самки. Так. Тобто це справді колаборація? Так, і художник Роман Гайдичук, так. Нас є четверо митців, і ми вже потроху починаємо втрачати грані ролей, тому що поезія, вона проявляється в різних мистецтвах, і ми хочемо бути відкритими до світу, тобто спілкуватися через різні мистецтва. І ось, ну, Вдовженка ж поетичне кіно, так? Це є така медіа-поезія, поезія в музиці, поезія у відео, відео в поезії, текст. Давайте подивимося шматок. Щось подібне. І з таким ідеальним плануванням, що можна ходити колом, із веранди потрапляємо у гепогідний коридор, що має двері у спальню, світлицю, ще одну спальню, туалет, вбудовану шафу. Одяг тримається за поручі і виходить на станцію, якій він потрібен. Далі ванна, і вивершується цей ріжок дверима на кухню, а кухня врешті має ще один вихід на веранду, з якої можна потрапити в комору, у погріб, у кабінет. Повернувся на кухню чи на вулицю. Тобто, якщо обертатися на коловану, від центрова сила створить реалізацію, що можна буде ходити по стінах. Це є... Насправді це є, ну, мені здається, приклад сучасної поезії і те, що диктує нам час. Але в мене виникло щойно питання, на вашу думку, створення і розробка штучного інтелекту, над яким зараз працює весь світ і намагається нас всіх замінити, чи може штучний інтелект продукувати поезію, на вашу думку? Чи зможе щось замінити? Звичайно, штучний інтелект вже зараз творить поезію, але поки що, тобто, споживачами поезію залишається людина, і, власне, людина своїми відчуттями і своїм інтелектом здатна відрізнити поезію від непоезії. Тобто, коли машина почне відчувати, ось тоді треба бути бити... Насторожі, так? Так, бити на сполох, можливо. Але я оптиміст в цьому питанні, тому що... Я дуже дякую.
дякую за вашу роботу і за саме оці колаборації, тому що це щось дуже нове і те, що потребує сучасного суспільства. Михайло Жержайло, поет в нашій студії, був, говорили про те, що дуже важливо відчувати і говорити про те, що відчувати і реалізувати те, як ми відчуваємо у різних проявах. І як бачимо, прикладів і можливостей зараз є дуже багато. Я дякую за цю розмову, вітаю. Дякую. З професійним так званим святом. Збірок нових класних колаборацій в майбутньому.